Доброго ранку, друзі! Прокидаємось у гарному гуморі, тому що це ранок у світі на телеканалі СК1. Ранок розпочався 3 жовтня, вівторок, 7 ранку. Новини, двоє ведучих, чашка з кавою, все так, сказали. Так, іменинники. Іменинники сьогодні Іван, Михайло, Олег та Тетяна. Сьогодні ці люди відзначають свої іменини, тож вітаю всіх носіїв вищезгаданих імен. Сьогодні свято День музики, тобто всі причетні до цього виду мистецтва я вас вітаю. Також всіх любителів музики. Тобто всіх-всіх вітаю, людей на планеті. Я просто зараз подумав, ти от щодня розпочинаєш ранок з іменинників, правильно? Так. То ти вже, мабуть, знаєш просто кожного дня, які іменини, так? Ти що ти знаєш? Я до того веду, що я буду тобі телефонувати. Олечка, кого мені, у мене там кум Андрій, можна його привітати сьогодні чи ні? І ти скажеш, сьогодні ні. З іменини сьогодні у А, В'ячеслава, Степана і так далі. Дуже чудово. Так і робитимемо. А дай я продовжу з приводу свят. Сьогодні ще два професійних свята відзначаються. Міжнародний день лікарів сьогодні, а також день архітекторів. От такої. Такі свята. Такі свята. Що в історії трапилось цього дня, розповім так, що у 1906 році міжнародним сигналом лиха затверджено сигнал SOS. А зазначу, що знаєш, який був до цього? CQD. CQD? Так, тобто люди кричали не SOS, а CQD, CQD. І, мабуть, це важко було вимовити, і тому вирішили змінити. Це так прикольно. Ти вважаєш, що так і кричали «Сікіді, сікіді»? Ну, сос же кричать, кричать. Сос. Добре. Так, у 1945 році у віці 10 років Елвіс Преслі взяв участь у пісенному конкурсі та завоював другий приз за пісеньку «Стара овечка». Він отримав цілих $5. Да. Колосальні гроші на той час. За 10 років Елвіс Преслі завоював приз, а потім став світовою легендою всіх часів. У 1900, а тоді ж ніхто б не подумав би, правда ж? Ніхто б не подумав би. У 1952 році у Лос-Анджелесі зроблений перший відеозапис на магнітну стрічку, тобто на відеокасету. Ох ти. Ти. У-ля-ля. А тепер перейдемо до цікавеньких новин. Що до цікавеньких новин. Як часто ти змінюєш колір свого волосся? Останнім часом змінила і, мабуть, ще надовго. А в принципі, не часто. Хотіла б частіше. Можливо. Без, без якихось там... Без шкоди для волосся? Без шкоди для волосся, так. Звісно. Це стало можливо. Змінити колір волосся стало можливо за допомогою звичайного фену. Фен. Тобто фен. Фен. Нова лінія косметичних продуктів для волосся, випущена фірмою Pranava, дозволить всім змінювати колір вашої шевелюри в залежності від температури повітря. Дивись. А як в нього так вийшло? Тепле повітря. Оп, а чому рожеве? Дивись, дивись. Тепле повітря. Оп, клас. І його шевелюра робиться рожевенькою. Ну, справа не в фені, правда? Так, не в фені. Там є така спеціальна фарба, яка настільки чутлива, що будь-який порив вітру може змінити її колір. Тобто цього волосся, вашого волосся можна знайти. Саме поколи. Так, чи, можливо, залежно від температури. Температури повітря, так. Дійсно. Якщо чим тепліше повітря, тим тепліші кольори. Якщо холодним круто повітрям подути, то воно буде там синій колір, зелений відтінок і так далі. Ось. Джаред Вільям, цього хлопчину звати, який в даний момент навчається на перекуря стиліста, став одним із перших, кому випала нагода протестувати новий продукт від Pranava. І для цього він використовував звичайний фен. Чесно кажучи, результат досить таки вражає. От, фірма секунд воно пішло на те, щоб перефарбуватися. Фірма-виробник запевняє, що така фарба, вона не стійка, вона легко змивається, але абсолютно безпечна і може використовуватись хоч кожен день. Ну, фарба сама по собі, вона має колір? Ні, немає кольору. Ти наносиш її на волосся і за допомогою температури повітря, або холодне повітря, або тепле повітря, вибираєш собі колір. Гаразд. Отже, у мене є така табличка, на якій написано 90 градусів синій, 120 рожевий, та я можу обирати? Так, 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 так. В залежності від того, в якій температурі перебуває твоє волосся, в холодній чи в теплій. Це насправді класно. Якщо чим тепліше повітря, тим яскравіші кольори. Але, знаєш, типу рожевий і так далі. А знаєш, з тієї температури, що у нас зараз на вулиці, незрозуміло, будеш синій ходити. Як райдуха будеш ходити? Ну, так, дійсно так, це дійсно так. То холодно, то тепло. Подув вітерець холодний, і все, зелена стала. Подув трошечки тепліше вітерець, червоненька. Оце все дуже класно, але ти вважаєш, що воно матиме популярність? Я вважаю, що серед молоді може бути.
Ну, по суті, так. Серед молоді це може бути популярним, просто ходити. От ти йдеш, раптом ти там рожева, подув вітерець, ти стала блакитна. Ну, це цікаво, це цікаво. Тим паче, що якщо ця фарба не наносить ніякої шкоди для вашого волосся, то чому б не поекспериментувати, дійсно? Цікаво, цікаво. І знатиме, чи пасує тобі рожеве, чи жовте. Так, а я розповім дуже цікаву історію з приводу благодійництва. Такого, що в світі за всю історію ніколи не було. Принц Саудовської Аравії Аль-Валід бін Талан бін Абдул-Азіз Ал-Сауд пожертвував на благодійність весь свій статок. Весь, прям весь. Ти знаєш, що це за сума? Мільйони? Ні, не вгадав, 32 мільярди доларів. Мільярди? Мільярди доларів. Принц зробив таку пожертву. Да він всі свої кошти віддав? Так, всі, все, що він має. За оцінками видавництва Forbes, Аль-Валід є найбагатшою людиною в Саудівській Аравії. І весь свій статок він вирішив передати на благодійність. Як він сказав, це мій обов'язок перед людством. За його словами, зазначена сума буде розподілена між одержувачами, і вони не одразу всю суму отримують, а впродовж кількох років вони будуть її отримувати. На що підуть ці гроші? На боротьбу з наслідками стихійних лих, будівництво шкіл, дитячих будинків, боротьба з різними захворюваннями, поліпшення якості життя у віддалених районах світу. Далі цитую. «Я не заберу ці гроші з собою в могилу. Я хочу, щоб вони послужили добру. Навколо стільки людей, які потребують допомоги. Хтось нарешті вилікується від хвороби, хтось може отримати освіти. Це мій обов'язок. Я маю можливість зробити цей світ кращим, і це я зроблю». Він віддав повністю, давай зараз, щоб розуміти, він віддав всі свої кошти. Всі в нього свої зараз кошти. Нічого немає, ніяких не компаній, які приносять ще йому доходи чи щось. Ні, наразі він має ці кошти. Ага. Він ось цю певну суму, яку на даний момент він має, він її віддасть, впродовж кількох років не буде роздавати, і, мабуть, що він же за цей час ще щось заробить. Ну він же ж має на щось жити, правильно? Ну так, він. Дивись, він має певну суму – 32 мільярди доларів. Так. Він її вирішив віддати. Ось ця сума – все, її немає, вважай. Угу. Але ж він отримує дохід і надалі. Йому буде на що? Буде за що? Ну зрозуміло. Купити. Просто на даний момент в нього є якийсь статок в розмірі 32 мільярдів доларів. Він їх віддав, але ж в нього є компанії, які йому приносять ще дохід. Ну, все треба зрозуміло. Ж якось жити. Все зрозуміло, зрозуміло. Тобто комуналки, віддав свій комуналки, так, палац. Треба на вулиці залишиться? Треба ж палац отоплювати, а зараз тільки комуналки просто в Саудовській та Аравії. Ага. На будь-якому разі, я думаю, що судячи з його цитат, що я не заберу гроші могили, я думаю, що він і наступні свої ставки та й розподілить. Правильно, така, знаєш, дійсно це справді благородно, це правильно і унікально, тому що таку суму ніхто ніколи не пожертвував, тим паче маючи такі благі наміри, це унікальна людина, як у мене. Запам'ятай його ім'я. Пам'ятаєш? Давай ще раз. Аль-Валід бін Талан бін Абдул-Азіз Аль-Сауд. Запам'ятай це ім'я і розповідай всім. Можна його просто коротко назвати Аль-Сауд? Такі відносини з принцем. Аль-Сауд, чуєте? Але чую, але на вибач. Його Форб скорочує як Аль-Валід, можеш просто Валіком його назвати. Валік. От, Валік молодець. Йдемо далі. Медсестра у вільний час малює за допомогою... Шприців. Чого вона малює? Вакцинами? Ліками? Ні, давайте просто подивимося ці картини. Покажи. Цікавенько. Диви, бачиш? Цікавенькі, гарненькі картини, які намальовані за допомогою шприців. Коли медсестра на ім'я Кімберлі в черговий раз робила ін'єкцію пацієнту, їй прийшла в голову незвичайна думка. Творча жінка подумала, а що, якщо я використовуватиму шприци не тільки для медичних потреб, але й для того, щоб створити якісь неймовірні шедеври для живопису, наприклад. Комусь така ідея здавалася б дивною, проте не їй. Вона настільки захопилася, що дуже швидко втілила її в життя. Заправляючи шприци яскравими фарбами, Кімберлі у вільний час від роботи відпочиває, займаючись творчістю і створюючи дійсно дивовижні картини. Насправді, дивись, наскільки тоненька робота, та які штрихи, жодна кісточка так би не зробила, жодний пензлик. Не зробила би. Ось так от вона малює, вимальовує. А пам'ятаєш, напередодні ти розповідав про жінку, яка створює скульптури, і для того, щоб займатися своєю справою, вона покинула роботу. Та, свою роботу. Так. А чому медсестрі не покинути свою роботу і зайнятися мистецтвом? Ти бачиш, що, я думаю, на таких картинах класних вона заробить більше. Ну, можливо, вона полюбляє допомагати людям саме в якості медсестри, а це просто якийсь хобі. Там. І, скоріш за все, вона навіть не продає ці картини. А, дарма. Тому що не зазначалось ніде в джерелі, що картини десь.
насправді велика розумничка. Я не розумію, чому скептично сприйняли її знайомі таким мистецтва, тому що наразі стільки різних видів мистецтва існує, можна малювати будь-чим і будь-де. Так, дійсно так. Я скажу так, друзі, якщо вам до чогось лежить серце, тому робіть, не знаю, та й картини з гвоздів можна зробити, з шурупів і так далі. З чого, от, якщо ви творча людина, приймаєте це все і робите. Навіть хліб і той можна спекти з душею. Нехай цілий день впродовж цього дня у вас буде хороший настрій. Робіть свою справу з душею і нехай все вдається, чим би ви не займалися. Хорошого настрою, вдалого дня. Побачимось завтра о 7 ранку та зустрічі. Thank you.